это критерии наоборот. Всенародный герой, герой нации. Вот. И хочется просто в народе этих людей, которых нам будет сюда подарить. Начинаем мы спросить. Назаренко Антон Алексеевич. Це... Є? Будь ласка. Назаренко Антон Алексеевич. Дуже пам'ятаю. Я хочу дуже розказати про це, трошечки розказати про цю людину. Людина 14-го року на фронті. Була в колоні. 28 днів пробула в колоні. Її поміняли, замінували машину і випустили на наш блокпост. Камір розмінував цю машину, чим спас своє життя і життя наших хлопців. Машина була зроблена так, щоб не можна було відчити двері і зупинитися нічого. Тобто після цього людина була інструктором на нашій базі, тренувала наших хлопців і знову пішла воювати. Ну, це гордість нашої нації, бо такі люди повинні. Ми повинні знати таких людей. Наша організація потім поміняє нагороди, нагорода буде іменна. Вона буде мати номер серійний. І потім ми поміняємо цю нагороду. Дружно, це тобі. Дякую. Дякую. Всі волонтери України. Людина, котра передає і передає на фронт продукти, допомогу, все, що тільки можна. Людина, котра сама возить допомогу на фронт. Про цю людину ходять легенди, бо стільки зробив армен. Я думаю, що навряд чи хто може таке зробити. Друзі, армен, я дякую тобі. Я справді, ще трошечки. Людина, котра в Ягодині проводить уроки. Про патріотизм і про історію України. Ну, хочу подякувати цій Я не буду слухати, що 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 я не буду слухати,
я капелан міста Маріуполь. Це народна нагорода. Вона не дається, от ми захотіли комусь дати. Ні, дати мікрофон. У нас є обговорення, у нас є нагородний комітет. Перед тим, як дати цю нагороду, ми опитуємо людей, нам пишуть коментарі, нам пишуть листи і кажуть, що достойна людина чи не достойна. Ніхто, жодна людина не сказала, що десь Любомир не достойна. Всі тільки підтримували її. Тому що людина будує храм, людина, хто як не церква в Україні, займається вихованням, займається нацією. Отець Любомир. Дякую. Шановний друг Цівор Ігор, я знаю тих людей, котрі їм допомагають. Я знаю багато людей. Я знаю, де вони роблять і що вони роблять. Я не буду казати, що вони роблять, бо це казати не можна. Але те, що вони мені про вас розказали, ну це справді заслуговує величезної пошани. Дякую вам. Дякую тим, що ви мені. І це справді. Справді дуже дякую. Це не розуміло. Дякую. Олегу Володимировичу, другу лісник.
Яка сказав друг? Будь ласка. Нашого ремісника Олега знаю з 90-х років, коли ми з ним разом створювали тризу на Донбасі. Він був дуже багатосторонньою людиною. Він один з засновників буддійського вчення і монастиря в Україні. Він поєднував мирську і духовну діяльність разом з політичною і громадською. Це людина, про яку теж можна розповідати багато і навіть, можна сказати, легендарна особистість. Воював проти нашого споконвічного ворога, проти москалів, ще в Чечні, в Абхазії. З перших днів цієї українсько-російської війни так само воював на фронті, напередку, в ворожому тилу. Один з кращих розвідників і диверсантів України, які діяли в цій війні, та й в чеченській так само. Він зробив набагато більше, ніж деякі наші політики і наближені до них розказують і сказали. Він мало не так багато говорив, він більше робив. Знищував ворогів української нації, боровся за неї. І був підступно вбитий. Підступно вбитий цим режимом. Ну, вічна його пам'ять, я знаю, що все одно він назавжди лишиться в наших серцях, в пам'яті України і в її історії. Представники лісника, прошу підійтися. Щойно ви отримали народну нагороду. Розкажіть своє враження, свої почуття. Ну, звичайно, дуже приємно, що наші волонтери та громадські організації поціновують якось зрозуміло ставляться до військових, до тих, хто бореться за волю України. Це не держава, не державні нагороди, які, звичайно, дають там якісь, не знаю, навіть які привілеї. Це просто знак поваги народу, знак поваги громадської організації волонтерів та тих, кому вони їх видають. Для мене це більш почесне, ніж державне визнання. Скажіть, будь ласка, тільки щойно про нагородження було посмертно вручено таку ж народну нагороду відомому розвіднику, так званий позивний лісник. Що ви можете розповісти про нього і яка саме зараз доля його сім'ї? Ну, що я про нього можу сказати? Те, що лісник відданий патріот України, і наскільки я його особисто знаю, 95-го року знайомі. Вже тоді він боровся за Україну. Він був, приймав участь в військових діях в Чечні, Абхазії, на боці народів тих країн, які боролися з Росією. Так само з 95-го року він брав активну участь у створенні організації «Тризу» імені Степана Бандери на Донеччині. Він вишколював тризубівців, і багато з них зараз на Майдані мають підготовку, яка дозволила їм вижити і перемогти саме завдяки йому. Він був професійним не тільки
як релігійний діяч громадський, він був професійним розвідником і диверсантом так само, за рахунок самопідготовки, за рахунок участі у тих конфліктах. Він міг навчити, він міг зробити. І ця війна показала, що він не тільки на словах, але й на ділі робив і може робити багато корисних справ. Саме він, під його керівництвом, з організацією, за його участі було зроблено багато диверсій в тилу ворога, знищено багато ворогів, ворогів української нації, про яких всі мріяли це зробити, але ніхто не наважувався. А він робив. Ви особисто з ним проходили службу на Донбасі, так? Ну, в мирний час я скажу, що коли ми створили там Тризуб, ми працювали разом, це в 90-х роках. Після цього працювали разом в організації Тризубу міста пана Бандери, коли я став вже не обласним керівником, а вишкільними фронтурами займався на вишколах. А на цій війні з перших днів, з лютого, я працював з ним спочатку в центрі підготовки наших бійців, а потім, коли вже почалася активна фаза війни, я з своїм підрозділом був під Амросівкою, Старобєшево, неодноразово з ним бачився, допомагав в організації проведення диверсії в самому Донецьку. Він працював тоді в самому місті, проводив партизанську диверсійну війну в тилу ворога. Після того з ним разом працював з літа 15-го року підвальною вахою. Наша друга активно-тактична група, якою він керував, я був через якийсь час заступником. Відомо, що лісника було вбито спецпризначенцями. Яка доля сім'ї? Що вам відомо? Мені відомо, що в нього самого родини як такої не було. Є сестра, батьки померли, а такого шлюбу ні. Його родина це був, його монастир, його община, його військовий підрозділ, ті хлопці, з якими він працював. Це була його дійсно справжня родина. Його родичі надали, сестра надала дозвіл і доручення адвокату і хлопцям для того, щоб узгодити всі питання з його похованням наступним. Але, на жаль, наша влада і просто власне законодавство ігнорують і не зважають на волю родичів, на те, що є поручителі, довірені адвокати. Так що основна проблема зараз буде ще, як то кажуть, достойно поховати цю людину, яку так підступно вбили. У вас є бажання якось виправдати цю людину, реабілітувати, повернути йому чесне ім'я? Ну, я не вважаю, що його чесне ім'я якимось чином зганьбане. Чи те, що каже влада про наших героїв, багато про кого кажуть. Їм просто не вигідні такі люди. Його ім'я, його постать спікає, завжди є, була і буде яскравою. Просто це всі знають, що це патріот. Але при потребі, якщо буде якесь судове розбирательство чи громадські слухання, звичайно, що я скажу, що це була за людина, як працював, як воював, як загинув. Всі знають, що він загинув шляхом підстави якоїсь, ну, брудної гри. Можливо, ті спецпризначенці, які це робили, вони були не в курсі, а от ті, хто їх посилав, чудово знали, що він і його група готувалися до виходу в тил ворога, і що вони працювали на головне управління розвідки. Це всі керівники силових структур про це, думаю, що вони знали. Добре, дякую.